Я залюбки хочу представити вам майстриню з хендмейду Галину Чуясову. Доброго ранку, пані Галино. Добре утро. Раді вітати вас у нас. І поділіться, будь ласка, як ваш настрій зранку, як прокинулися, як добралися до нас, чи не було складнощів з погодніми умовами? Чи не було слизько? Так. Актуально зараз. Сьогодні дуже прекрасно. Пожеледиця немножечко спала, поэтому все прекрасно. Дякуємо. Наші глядачі, думаю, зараз взяли собі на заміточку, хто виходить, ожеледиці немає, все нормально, безпечно. Так, пані Галино, що ж, ми дійсно дуже вдячні вам, що ви, не дивлячись на погодні умови, прийшли до нас на позитиві поділитися своїми творами, своїми витворами мистецтва. Я навіть так би міг назвати, так? Так, ми так трошки заінтригували, майстриня з хендмейду сказали, а з якого самого хендмейду зараз нам пані Галина і розкаже. Розкажіть, будь ласка, про ваше хобі, чим ви займаєтеся? Вообще, я занимаюсь вязанием, начиналось все с вязанием спицами, и плавно все перешло не очень давно на вязание игрушек, когда появились прекрасные плюшевые нитки, которые можно тактильно пощупать и очень мягко обыграть, поэтому, ну, получились, вот так стали получаться игрушки. Ви вяжете будь-які іграшки, чи це якісь іграшки саме новорічні, чи... Ви знаєте, як говорять, любое діло должно приносить удовольствие. І в основному я вяжу то, що нравится именно мне. Ну і стараюсь следить за тенденциями, те, которые, ну, сейчас существуют. Например, к этому Новому году, и начиная уже как бы с прошлого Нового года, вот идут такие скандинавские гномы. Ось вони, так? Да. Скандинавські. Чому домовички? Ну, він схожий на гнома-домовичка. Гномик, він живе в печері. Ну, це, в принципі, кому як припадає. Так, а можна я цього ще візьму? В цьому ковпакі такому? Ну, можуть бути різні варіації, можуть бути різні матеріали. Привіт. Привіт. Як тебе звати? Мене звати гномик, полосата кепка. А тебе? А мене звичайна кепка, пішли дружити. Перепрошую, так. Чого, Олександр, просто... Так, да. Ну і також можна представлений здесь символ наступаючого года. Коровка, так? Бичок чи коровка? Да. Ну, от мені почему-то захотілось більше коровку. На мілку шоколад подсластити, і думаю, що следующий год буде гораздо слаще і приятніше, чим був этот. По крайней мере, так хочеться. Так, пані Галино, давайте трішечки розкажіть про себе, як ви почали займатися, як ви прийшли до цього, що зрозуміли, що ви щось можете творити. Так, окрім того, що з'явилися плюшеві ниточки. Так, так. Ну, всегда, давайте начнем так. З дитинства всегда хотілося иметь кукол, у которых будет вязаная одежда. Поскольку ни мама, ни бабушки вязали, но мы жили от них далеко. Ну вот так вот и пришлось. То есть пошла на кружок, начала сама немножечко. Тобто ви займалися в'язанням, так, з дитинства? Да, да, да. Все начиналось, как обычно, с шарфиков, с первых петелек, с варежек, шапочек. Ну, а потом уже дальше. Когда появились свои дети, тогда уже можно было, появились журналы. Можна було вязати всякі красиві світерочки, шапочки, кофточки своїм діткам. Ну, а потім діткам іграшки. Тобто ви своїм дітям іграшки не купували, так? Покупали. Покупували, так? Ви, напевно, купували і шили їм одяг, точніше, в'язали їм одяг. І шили, і в'язали, так. Це дуже гарно, дуже класно. Клас, так. Так, а скажіть, будь ласка, що потрібно, можливо, якісь курси ось зараз в сучасному світі, щоб ви порадили, щоб навчитися ось такій майстерності, що можна... Ви знаєте, в будь-якому ділі нужно совершенствоваться. И сейчас, конечно, очень много видео различных мастер-классов в Ютубе, но всегда ни один мастер не будет раскрывать вам каких-то маленьких своих секретиков и фишечек. Если хочется связать хорошую игрушку, хорошее какое-то изделие, естественно, всегда покупаются мастер-классы. То есть как таковых курсов сейчас, ну, можно найти, но нет. Но я, например, всегда очень смотрю на развивающуюся индустрию вязания в Турции. То есть они являются... Ну, фаворитами. То есть они вяжут такие изделия, что, то есть, начиная от мелких-мелких, может, там, игрушечек мини-мини и заканчивая в рост человека, любимый, да, обвязанные деревья. То есть у них настолько развита эта индустрия, ну,
что меня это очень так вдохновляет. И когда на меня начали подписываться турецкие мастера, вы знаете, мне стало очень приятно. Ты класс. Да, я могу похвастаться 3 или 4 такими подписчиками. Ничего себе. А вы спілкуетесь с ними? К сожалению, нет, потому что... Вы не знаете турецкую? Да. А вы не знаете украинскую, так? Треба что-то с этим сделать, треба как-то... Ну, я вам хочу сказать, что сердечки и лайки ставят регулярно. И это очень, да, и это очень приятно. То есть, я перепрошую, ми говоримо про в'язання вже десь близько 5 хвилин, але не уточнили, це в'язання крючком, наскільки я розумію, так? Ну, ігрушки, да, ігрушки в'яжуться в техніці, ну, я, наприклад, в'яжу в техніці в'язання крючком. Є дуже багато ігрушок в техніці в'язання спицями, це вже кому як удобні. А ти вмієш, Аня, в'язати гачком? Так, гачком вмію. Я колись також, я вам чесно скажу, колись я навчився і навіть я колись зв'язав якусь серветку. Нічого собі, Олександр, ти зараз відкрився для мене зовсім з іншої сторони. Кстати, салфетки – це дуже тяжеле в'язання. Серйозно? Да, поскольку там ідуть... Вау, підписуйтесь на мене, турецькі майстри. Там складні схеми, так, тому що я в'язала молодшій доньці плед крючком в колясочку, так, то в мене це зайняло багато часу і постійно щось десь забув, не туди збився, і це складно дійсно. Так, так. Що Олександр молодець, ну, ти да, нас ну, таке здивував було. Я вже що. Зараз, не, я колись точно пам'ятаю, що я щось захотів навчитися, навчився, щось в'язав і все, на цьому закінчилося. Не зацепило воно мене. А так міг би зараз сидіти на щастя. Гість у нашій студії, як чоловік, який в'яже. Можливо. Подумай про це. Я зараз оце думаю. Можливо, я даремно це розповів. Можливо, зараз хтось подумає, може, що стоїть поміняти сферу діяльності. Я якийсь не такий. Так, пані Галино, я хочу запитати стосовно ескізів ось ваших іграшок. Де ви їх берете? Схем чи, саме, так? Схеми, так. Чи ви самі їх вигадуєте? Ви знаєте, в основному, коли я бачу картинку, пытаешься найти схему, но не всегда эти схемы есть, и тогда ты уже по каким-то, как я говорю, в Ютубе, по различным мастер-классам, может, допустим, мои изделия, может, с одного, одно изделие может складываться там с 3-4 различных схем. Сначала я пробую, а потом уже подгоняю игрушку под то, как, ну, так, как я ее вижу. А скажите еще такое, тобто ось схема мається на увазі, це якісь частини, якісь елементи, потім які з'єднуються в щось вже таке цільне, изделие, так? Да. Да, тобто, да. Ну, наприклад, ось якщо брати цього гномика, він, напевно, зв'язаний з, ну, 2 або 3 елементів, так? Да. Да, абсолютно правильно. Ручки, а можно делать, и... а можно делать одной целой, то есть, допустим, можно и навіть да, можно делать одной целой схемой, но и если хотите какие-то аксессуары, то аксессуары, конечно, будут уже отдельными вже деталями. Окремо, да, так. Да. Так, а розкажіть, будь ласка, які іграшки ще були у вашій колекції? Тут ми бачимо гномиків і корівку, а що було ще? Ой, были и мишки, и зайцы, и прошлый год был год крысы, были очень прекрасные мышки, которые, ну, я люблю игрушек пухлишей, так называемых. То есть вы видите, что они такие пухленькие, да, они такие обтекаемые, которые приятно взять в руки, то есть, ну, как бы антистрессовые, скажем так. Поэтому у меня и мышки, и зайцы получались практически такие же. Але все одно, напевно, рука майстра видна. Так, і помітно. Я хочу запитати, ось, якщо ми говоримо про мистецтво, наприклад, живопису, то всі художники, вони якийсь мають свій почерк. Що стосується ось в'язання? Є якісь особливості? Ось? Конечно, так? Конечно, навіть у одного чоловіка, в зависимості від настроєння, можуть получатися різні ігрушки, в зависимості від фактури ниток, і тому, ну, я не сажусь ніколи в'язати з плохим настроєнням. Тобто, тому що, неважно, ігрушка, це ізделіє, оно должно нести положительную энергетику. И поэтому, ну, то есть с плохим настроением я не сажусь вязать, это точно. Так, а у мене ще таке питання. Так. А яка найбільша іграшка була у вашій колекції? Ну, це не іграшка, це ізделі, це пледи. Тобто пледи от, з плюшевих ниток і з звичайних ниток я теж люблю вязати. То найбільше ізделі – це був плед. Ну, чтобы вам не соврать, чуть больше, чем полуторное одеяло. О, ничего себе. И сколько часу пішло на такий ну, виріб? Смотрите, если посвящать только вязанию время, тогда, не конечно... Не есть, не пить, ничего. Да, конечно, это будет быстрее, но поскольку я человек работающий, и фактически у меня вечера и выходные, поэтому, ну, порядка 2-3 недель, это если не напрягаться. Если это игрушка, если это нужно на заказ и срочно, то есть, ну, день-два.
Больше времени занимает оформление, то есть не само вязание, а именно вот оформление, потому что все эти мелкие детали, все нужно пришить, все нужно сделать так, чтобы не было каких-то изъянов, заколеровать, затонировать. То есть, ну, получается, что оформление игрушки занимает больше времени фактически, чем ее изготовление. Угу. А, пані Галино, скажіть, будь ласка, я так зрозумів, ви викладаєте свої твори, або витвори, як правильно навіть сказати, десь в соцмережах, в Інстаграмі, так, або да, в Фейсбуці? Да. Да? А скажіть, ось як ви взагалі, ну, куди, можливо, ви на яких виставки, на якісь якісь, виставки? Так, якісь конкурси? Ні, ви знаєте, виставками треба займатися, конкурсами теж, ну, тобто, времени особо нет, поэтому начиналось це все як вязання для душі, потім это пошло по знакомым, как это обычно бывает, по знакомым, по друзьям. И когда уже сказали, ну, давай куда-то их выставлять, потому что они хорошие, то есть завела страница в соцсети и в основном там. Зрозуміло. Да. А є якийсь такий, якась така іграшка, яку ви от хочете зв'язати, але до цього ще там, знаєте, от не дійшли руки, ще не було натхнення, але вона у вас в планах? Є, звісно, і навіть не одна. А розкажіть, яка вона? Це буде на наступний Новий рік, це буде обов'язково. Я хочу спробувати новогодні гірлянди. Тобто такого ні. Нічого собі. Так, тобто вони дуже добре смотряться в декорі, вони дуже, ну, теж, опять же, для того, чтобы их связать и представить это так, как, ну, чтобы оно смотрелось хорошо, то есть это надо продумать до мелочей. Очень много времени, ну, вот лично у меня занимает, знаете, как идея зреет, зреет, зреет в голове, потом на раз выстрелила и все сделалось. Так, ну у вас и будет еще целый рік для того, чтобы спробовать, вот, поэтому скласти схему. И я так розумію, ця гірлянда буде не просто зв'язана, ще буде мерехтіти, так? Там будуть лампочки? Возможно, возможно. Можливо, возможно, так. Да. Дуже возможно. Цікаво. Я вже чекаю наступного нового року, щоб подивитися на ту гірлянду. Так, пані Галина, я ще хочу таке запитати у вас наступне питання. Ось ви казали, що інколи ви дивитесь у Ютубі або ще десь майстер-класи по в'язанню, по схемам і такому іншому. А чи не думали ви самі вже відкрити якісь майстер-класи, проводити, можливо, послідовників вже трішечки завести собі, щоб хтось міг продовжити вашу справу, ну, цю цікаву справу? Ну, на даний момент ні, але ви знаєте, все возможно, никогда не говори никогда, потому что я тоже никогда не думала, что мне очень понравится вязать игрушки, потому что в основном это были изделия, свитерочки, шапочки и так далее. Ну, вот один человек сказал, попробуй, почему нет, и мне очень нравится вязать что-то неизвестное. Поэтому все возможно. Но на данный момент я понимаю, что мастер-класс – это очень дотошная, очень кропотливая работа, которой надо все расписывать, выписывать. И когда ты создаешь мастер-класс, ты несешь ответственность за то, что, ну, как бы ты предлагаешь людям, и люди будут, ну, поэтому за вязать и спрашивать. Конечно. Тебе, так. Вот, поэтому я считаю, что это большая ответственность. Ну, а дальше, кто знает, все возможно. Ну, пані Галино, ми бажаємо вам, щоб всі ваші мрії здійснилися, щоб всі ваші задуми втілилися в чудових іграшках, в чудових витворах мистецтва, по-іншому це не назвати. Так. Дякуємо, що завітали до нас. І наприкінці нашої розмови у вас є час для того, щоб побажати щось нашим телеглядачам. Можете зробити це на ось цю камеру. Я поздравляю всех с наступающим Новым годом. Я хочу пожелать здоровья близким, здоровья родным. Я хочу пожелать всем настроения. Я хочу пожелать, чтобы это настроение плохое осталось в этом году, а в Новый год мы вступали только с позитивными эмоциями. И, конечно, большое спасибо, что пригласили и дали возможность поделиться, ну, своими изделиями и своими навыками. А ми дякуємо, що ви прийшли. Так, дякуємо, що ви прийшли, прикрасили тимчасово нашу студію такими дуже неймовірними іграшками власного виробництва. А нагадаю, що у нас у гостях сьогодні була Галина Чуясова, майстриня з хендмейду.